x, ставимо here, за модулем n. І тут виникає проблема. Підносити число до степеня, воно дуже швидко збільшується. Так? А так як числа в нас і спочатку великі, то воно так збільшиться, що воно ніякий комп'ютер не влізе. Значить, треба кожного разу, і потім це не так вже вигідно, так? Підносити до степеня повністю, а потім брати за модулем. Треба піднести до квадрата, взяти за модулем, знову піднести до квадрата, знову взяти за модулем. Після кожного множення брати за модулем. Але що таке брати за модулем? Це ділити. Ділити на модуль, так? Ну, значить, при взятті за модулем нам треба операцію ділення виконувати. А це складна операція, вона робиться довго, так? І, як я вам казала, її намагаються уникати. І от є такі алгоритми, які дозволяють уникати ділення. Ну, не зовсім, а, скажімо, замість ділення після кожного множення, роблять ділення тільки один раз. Одним такі алгоритми називаються алгоритмами швидкої модулярної редукції. Алгоритми швидкої модулярної редукції. Запишіть, я не буду писати це довго. Одним з найбільш відомих і простих алгоритмів швидкої модулярної редукції є алгоритм Барретта. Алгоритм калькуляторі, це роботи, ваш калькулятор не рахує відразу за модулем, а вам треба вручну порахувати. Що ви робите? Ви ділите x на r, берете цілу частину, так? Вносите на r і віднімаєте x. Так? Так ви робите. Ну і де ж тут неприємна операція, ось вона, ділення на n. Давайте оцю цілу частину цього дробу позначимо через q. Якби ми вміли якось інакше вирахувати оце q, або принаймні якось його досить добре наблизити, це було б дуже добре. І от Барретт запропонував дуже просту річ. Дуже схоже на те, що зробив Карацупа. Карацупа додав і відняв щось до виразу і так його перетворив, що вийшло дуже ефективно. От і Барретт. Тільки Барретт помножив і поділив. От що він запропонував. X на n він зобразив у такому виді. Значить, x, а у нас x це число у b-річному записі, так? В системі числення з основою b. Причому можна вважати, що x має 2k знаків, а n має k знаків. Чому так вважають? Тому що ці всі алгоритми спрямовані саме на схему Горнера. На піднесення до степеня, за модулем. А коли ми підносимо до степеня, ми підносимо квадрат число, яке попереднє взяте вже за модулем n. Тому ми підносимо число, яке має, значить,
значить, n має k знаків, число, яке взяте за n, має теж не більше, ніж k знаків, взяте за модулем n. Ми його підносимо до квадрату, отримуємо число, яке має не більше, ніж 2k знаків. І знову беремо за модулем, яке має k знаків. Значить, наша основна операція – це взяття за модулем двічі довшого числа, ніж модуль. Тому вважається, що x у нас має 2k знаки, це x 2k мінус 1 x 0 в системі числення з основою b, а n це k знакове число. N k мінус 1 n 0 в. Барет запропонував поділити x на p в степені 2k мінус t, де t – це ціле число від 0 до 2k. Помножити на b в степені 2k поділене на n і на одиницю на b степені t. Ну, дивіться, що тут зроблено. Тут помножене на b в степені 2k і поділене на b в степені 2k. Так? Тільки все. Ну, трошки він зменшить цей вираз, поставивши отут ще всередині також цілі частини. Тобто ціла частина від x поділеного на b в степені 2k мінус t, помножена на цілу частину від b в степені 2k поділене на n. І тут, значить, все це поділене на b в степені t. Ну, тим самим він трошки зменшив вираз. Значить, це у нас було кум, це в точності це було кум, так? А це у нас, нехай буде кус-кришечкою. От кус-кришечкою менше, ніж кум. Але це оцінка. Тепер подивіться, що тут цікавого. Що це за ділення? Що таке поділити? Ну, наприклад, в десятковій системі на 10 в якомусь степені і взяти цілу частину. Це перенести кому на от стільки знаків вліво і відкинути все, що після кому. Тобто це просто відкидання молодших 2k мінус t знаків. Це ділення то саме. Це відкидання t молодших знаків. А оце неприємне ділення. Тут ділити треба на якесь число n, що не є степенем основи системи числення. Але його можна зробити один раз, бо тут немає x. Тут відсутній x. Якщо ми, наприклад, використовуємо це в схемі Боджера, то ми можемо зарані оце вчислити. Його позначають як μ. Ню це в нас. Ну, значить, зараз буде те в степені 2k на n ціла частина. Обчислити один раз. А потім, коли ми беремо добутки чисел за модулем n, отут використовувати його при різних x і при тому самому n. Нам треба буде робити тільки оці прості ділення, відкидання молодших знаків. Так, як ділення? Ділення ми робимо тут. Неприємне ділення на n. Але ми його робимо один раз, тому що n у нас не змінюється, а змінюється x. Згадайте схему Горнера. Так. Ну, ви скажете, що ми її поправили, а потім просто приміняємо.
Ну, звісно, кожен знає, що це в нас виходить. Причому Барет показав, що найкраще те брати, значить, К плюс один. Тоді, що в нас виходить? Це виходить Х на В в степені К мінус один ціла частина. Помножити на ню і поділимо на B в степені К плюс 1. Отак. Значить, коли ми за тим самим модулем беремо доводки різних чисел. От ми їх перемножили, це буде Х. От. Ми оці ділення виконуємо, а ню в нас незмінне, тому що у нас один і той самий модул. У схемі Горнера ми підносимо х до квадрату, те, що вийшло знову до квадрату і так далі. І всі в нас різні, а n у нас одне і те саме. Значить, ню нам перераховувати не треба. Значить, ми можемо міркувати так, це ліст з цим всім значенням. Оце ділення ми робимо один раз у передок численнях. От у чому справа. Річка такої не теж є. Все це значить, що нам можна разом. Якщо n різні, ну це вже інша справа. Мова йде зазвичай у криптографічних системах, там модуль фіксований. Він для всіх користувачів однаковий, значить, тому це можна передочислити і дуже швидко робити операції взяття за модулем. Ну і як це виглядає у псевдокоді? А, значить, і ще що можна сказати. Якщо у нас х, значить, що у нас оце q з кришечкою буде дуже мало відрізнятися від q. Q з кришечкою, q мінус q з кришечкою, q більше з кришечкою, воно може дорівнювати або 0, або 1, або 2. Воно не більше, ніж двійка. Причому, якщо у нас х менше, ніж n квадрат, а в схемі Горнера це завжди так і буде, бо ми перемножаємо два числа, які менші за n, вони перед тим взяті за модулем, то це буде виконуватись, то тоді q дорівнює q з кришечкою у 90% випадків. Q мінус Q з кришечкою дорівнює одиниці у 9%, і Q мінус Q з кришечкою дорівнює 2, тільки в 1% випадків. Тобто, з ймовірністю 0,9 нам взагалі не доведеться підправляти Q з кришечкою, воно буде дорівнювати Q. Ну, а десь 9% тільки на одиничку зменшити, а в одному тільки на два. А ми кажете, так казати будемо? Ні, доводити це ми не будемо, я для себе доводила. Значить, а, ні, оце я не доведу, оце я доводила. Але, значить, ну, такі дослідження проводились, так? От. Ну, а тепер давайте запишемо алгоритм Барета у псевдокоді. Я залишу тільки останню формулу, і це наша Q з кришечкою. Що у нас є на вході? У нас вхід, це число X, число R і число U, що дорівнює B в степені 2K, поділене на E, ціла частина. Далі. Спочатку ми повинні порахувати Q з кришечкою. Тобто ми перше робимо, позначимо це Q1, наприклад. Це дорівнює X поділене на B в степені K мінус 1 ціла частина. Потім
рахуємо Q2, що дорівнює Q1 помножене на μ. Ну, це множення, воно досить довге, чисто велике, але все ж таки це множення, а не ділення. І після цього рахуємо Q3, яке дорівнює Q2 помножене на b в степені k плюс 1 і ціла частина. Тепер нам треба порахувати добуток. Нагадаю, що ми робимо? Ми від x віднімаємо це q помножене на n. Значить, нам треба помножити q3. Позначимо це через r. R дорівнює q3 помножити на n. А потім нам треба підняти. Але справа в тому, що тут старші числа не будуть грати ролі. Старші числа тут, старші цифри тут завжди співпадають. Нас цікавлять тільки останні k плюс 1 цифра. От вони нам дадуть вишок за модулем. Старші цифри там завжди скоротяться. Тому що не працювати далі, ми зробимо так. Позначимо, як одну молодшу цифру x. R2 це є R за модулем B в степені K плюс 1. От. І тепер нам треба просто відняти. Але у нас не Q, а Q з кришечкою. От Q3 ми його порахували. Q з кришечкою. Воно може бути менше за Q. І тоді у нас різниця вийде більша за n. Якщо вона більше, то ми просто n віднімемо. І віднімати будемо доти, доки ця різниця не буде менша, ніж n. От. Але віднімати нам доведеться не більше, ніж два рази, тому що кус кришечкою відрізняється від q не більше, ніж на двійку. Розуміло? Значить, у нас наступний крок. Або той самий крок, значить, доки вар у нас, краще так, позначимо якось там, не знаю, будь-якою буквою, Т, С, Р, 1 мінус Р, ні, все ж таки так. Все ж таки так, while r1 мінус r2 більше або дорівнює n. Так, скажіть мені, як видно записати. От мені треба віднімати, доки ця різниця не буде менше, ніж n. Поки різниця більша або дорівнює n менше слова. То ми віднімаємо. Рівність. Чому рівність? Доки більше, ми віднімаємо. Але я тут уже відняла. Як нам зробити так, щоб записати це? От ми відняли, значить, рівність там більше, ніж n. Ми ще, значить, Відняти while... R1 мінус R2 мінус N. Так от. Що там? У нас R вже було.
ну якесь Y дорівнює R1 мінус R2 мінус N. Отак, погано я записала. Значить, треба було якось спочатку все позначити, да? І доки воно більше, ніж N, то ми віднімаємо R. Доки у нас різниця ця не стане менше за N. Але віднімати треба буде не більше, ніж 2 рази. У нас же ж різниця ніколи не буде відмінятися. Що не буде? Значення різниці R1 мінус R2, воно ніколи не буде відмінятися. Якраз вони і будуть відрізнятися. Тут не будуть відрізнятися старші цифри, а це молодші цифри. У нас у з крижечкою відрізняється від У не більше, ніж на двійку. Так? От. Значить, якщо ми підставимо сюди замість У з крижечкою, то ми віднімемо менше. І різниця буде більша за N. Якщо ми віднімемо N, стільки разів, доки ця різниця не стане менше за n, коли вона стане менше за n, це і буде x за модулем n. В принципі, число за модулем взагалі можна рахувати, віднімаючи модуль весь час, доки різниця не стане менше за n. Так? Але віднімати дуже довго треба. А тут у нас не більше 2 разів. Щоб підправити Q з кришечкою до Q. Значить, Q з кришечкою могло б бути Q мінус 1, так? Тоді що буде? Ви отримуєте X мінус Q на N плюс N. І оце N вам треба відняти. Якщо на двійку відрізняється, то вам треба 2 рази N відняти. І отримуєте якраз x за модулем n. Є ще питання? Можна питати? Дивіться, оце те, що ви віднімаєте n, це оце туди є? А якщо в нас виходить 2 n, а от ви тут одне n відняли, якщо в нас не є? Значить, давайте так. Ну, погано я записала. Що треба записати? Значить, четверте. Позначимо, Y дорівнює R1 мінус R2. While Y більше або дорівнює N, треба віднімати. Отак. Y дорівнює Y мінус R. Так краще? Так. Там різниця між R1 і R2, вона ж константа, ніколи не мінялася. Ну, раніше було записано. Часом. Ну, тут взагалі оце треба було сюди записати, а це вже окремо. Таким чином. І вихід у нас. Y це у нас і є X за модулем Y. Ну, от скажіть, якщо нам треба один раз число взяти за модулем, то чи треба застосовувати алгоритм Барретта? Ні, він нічого не дасть, правда. Все одно один раз ділити на n треба. Його треба застосовувати тоді, коли багато різних чисел ми беремо за тим самим модулем. Одне питання, а Y може розробити? Що-що? Y може розробити? Ні, ну він не може рівнятися. Тоді нам треба там, де Y більше равно N, треба на рівність управити, щоб Y не равна R1. Зараз подумаю. Бо дивіться, якщо Y рівняється 0, тоді у нас буде той Y, що сліва, буде зрівняти 0. Угу. Тобто так. Значить, якщо Q з кришечкою дорівнює Q, так?
От, то у нас R1 буде ні, це від X, ми віднімаємо. Ну, коли дорівнює, то значить X за модулем N дорівнює нулю, X ділиться на N. Так. Можливо, таке. Ну, якщо X не ділиться, то ділиться. Ні, це дивіться, це X, це K плюс 1 молодша цифра X, а це оцього довбутка. Ну, якщо X кратне N, то це різниця буде нуль. Ну, то нам попередили, ні, почесно. Ні, так може бути і така відповідь, що X дорівнює нулю за модулем. Нам треба лише відділення на N. Ще є питання? Нема? Давайте зробимо перерву.